Господь з вами, І з Духом Твоїм! читання святого Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи, того часу Ісус, покликавши до себе 12ох, почав розсилати їх по подвох і дав їм владу над нечистими духами, і повелив їм, щоб нічого не брали в дорогу, тільки одну палицю, ні хліба, ні торби, ні мідяків у пояс. Але щоби взули сандалі і не, не одягалися у дві одежини. І він говорив їм: якщо десь увійдете в дім, то перебувайте там, доки не вийдете звідти, і коли б у якомусь місці не прийняли вас і не послухали вас, то, виходячи звідти, обтрусіть пил з ваших ніг, їм на свідчення. І, вийшовши, вони проповідували. Щоб люди покаялися і виганяли численних бісів, а багатьох недужих помазували олією і зціляли. Слово Господнє! Слава Тобі Христе! І знову маємо, брати і сестри, в цій від Святого Марка такий цей динамізм, бо Ісус кличе своїх апостолів, посилає їх. Дає їм владу над нечистими духами. Ми читаючи ці слова, ми можемо вийти всередину цієї історії ці події, яку сьогодні ми почули від святого апостола Марка. Мені так здається, що сьогодні дуже нам потрібно, нам, всім християнам, не тільки священникам і ченцям, але особливо тим, які є покликані. До того, щоб жити в подружному житті в, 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 у самоті, щоб ми сьогодні усвідомили, усвідомили собі дуже глибоко, мали такий глибокий досвід цієї правди, цієї істини, що Ісус є моїм вчителем, а Я Його учнем, щоб Він тебе і мене обрав, до того, щоб іти і проголошувати, так як він сьогодні. Обирає своїх 12 і посилає, так сьогодні він, це слово, як є живим словом, говорить до нас, що Він тебе обирає, полягає на тобі, і e, хоче, щоб кожного дня, коли ти встаєш, щоб цей день був, e, Бог дає тобі, місію, e, місію, яку треба виконати. E, Co może być ciężka e, e, misja, a może to będzie taka zwyczajna, bardzo prosta, żeby i ty, i nawet swojej rodzinie, powiedzieć dobre słowo, że Bóg cię lubić, na przykład. I czy e, pierwsze takie zapytanie, jakie e, można skazati, z tej ewangelii, wychodzić, czy ty naprawdę wierzysz w to, że Jezus potrzebuje ciebie? E, I czy wierzysz w to, że Jezus cię posyła? A może twoje chrześcijaństwo i twoja wira pozostały się na tym, że ty przychodzisz tylko w niedzielę do hramu, posiedzisz sobie w 45 minut czy godzinę i pójdziesz z do domu? Czy wmiesz wziąć sprawę w swojej ręki również i nie mówić, że to tylko sprawa od Lucyny, sprawa od Blażeja czy innych świątynek i wczesnych, żeby głosować Boże Słowo? I czy ty sobie, czy wierzyć w to, że Bóg cię posyła i cię potrzebuje? Храйте, брати і сестри, на... уявіть собі ці обличчя тих 12, -ток. як Бог, як Ісус їх збирає і каже, хлопці, я вас посилаю, не буде легко, але я вам даю силу, щоб перемагати зло, щоб ви з хворих, недужих. Уявіть собі їх обличчя. Я б був дуже так, але ну, я би не знав, що більше сказати. E, Бог дає мені якби, частинку своєї сили, да, щоб я йшов і іншим допомагав. Co, co, що це означає? Це означає, що Бог, коли тебе посилає, не залишає тебе в одинці, ти не йдеш сам, тільки йдеш з Богом. E, і тут, власне, з'являється наступна справа. Апостоли, e, коли вони виходять по цих різних місцях, маючи цю силу, силу Бога, яку він їм передав. Ісус каже, не забирайте нічого з собою в цю дорогу. Якби Він хотів сказати, вам нічого більше не треба, тільки те, що я вам даю, тобто цю мою силу, Тобто, що я буду ціліче з вами. І те, що ви будете робити, через ваші руки, я буду це робити. І щоб ми не зосереджалися, коли Бог тебе посилає. Щоб ми всі наші думки не залишали на, на чомусь, що нам здається, є нам дуже потрібно. Ну да, сьогодні бувають такі речі, без яких необхідно жити, без яких важко нам сьогодні уявити своє життя. Зараз, коли ми тут в цій каплиці відправляємо Божу службу, ви би не могли брати участі в цій службі. Так? Якби не було камер, якби не було коли, які стоїть за камерою, які робить все, щоб там було достроєно і там в Другу, по другій стороні сестра Басі, яка там всім оперує, щоб все було добре, то ви б не могли сьогодні взяти участь в цій, в цій Божій службі. Але Ісус хоче нам підкреслити, що коли я тебе посилаю, нічого тобі вже не потрібно. Я є. І це вистачить. І чи вмієш сказати собі, що Бог тобі вистачає? В твоєму житті? Чи шукаєш цілий час чогось ще більше, якісь більше емоцій, чи вмієш сказати, що Бог мені вистачає? Е... Дивися, братії і сестри, що коли буває в нас якийсь страх, звичайно, може з'являтися страх, у них, напевно, теж було багато запитань, як це зараз буде, як це буде відбуватися, як я піду, як я буду проголошувати, чи це серйозно станеться. Появляється може якийсь страх, якийсь, якась недовіра. То може варто сьогодні сказати Богові на молитві, розізнавати, слухати Його слова, це є дуже важливе. І е, сказати собі, що коли ти боїшся, що тобі щось не вдасться зробити, скажи сьогодні йому на молитві, що Боже, як хочеш, то керуй моїм життям в такий спосіб, як тобі подобається. Як хочеш, щоб я щось зробив, щось зробила доброго для, для інших. Щоб я міг могла бути сьогодні твоїм місіонером, щоб когось обдарувати добрим словом, то зроби так, щоб це було твоє. І сьогодні ми молимося за, за всіх наших молодих братів і сестер, які вони стоять на, цьому, на цій дорозі, що обрати далі. Чи слухати Бога і йти за Ним? Чи залишити цей голос, якось старатися його не слухати. І хочу молитися за всіх тих молодих людей, щоб Бог перемагав в, їхні, в їхніх життях серцях, щоб вони не боялися йти за ним, за його голосом. Бо якщо, бо якщо Бог їх посилає, то вони, їм не треба нічого боятися. Брати і сестри, перше читання говорило нам, що нам вже не треба нічого боятися, нам треба, не треба, як Мойсей. że my możemy skazać, że ja nalekany i tręczą. Bóg je znamy. To jest miłość i On jest blisko nas i nam nie trzeba e, być, e, no, żebyśmy się nie bo Bóg je znamy. Tam, gdzie On jest, tam je miłość, tam je dobro. I win chce to dobro przez Twoje ruchy, Twoje życia dawać innym. Czy Ty wmiesz powiedzieć Jemu, że Ty jesteś moim wczytelom, ja Twoim ucznem. І я хочу якщо ти хочеш зробити добре діло через своє життя. Зроби амінь.